Година політики на радіо НВ. Валерій Калниш, Печерські пагорби. Вітаю, так, це програма «Печерські пагорби», програма про політику та політики, владу та опозицію. Мене звуть Валерій Калниш, і сьогоднішня програма «Печерські пагорби» буде трохи незвичною. Як відомо, в кінці минулого тижня в Києві відбувся 16-й саміт Ялтинської європейської стратегії, організований фондом Віктора Пінчука. Головною темою цього форуму стала тема щастя, і під час форуму я записав декілька інтерв'ю, які пропоную сьогодні і послухати. Почнемо ми з бесіди з Енн Епплбаум. Вона, якщо хто не знає, лауреатка Пуліцерівської премії, і отримала її за книгу «Історія ГУЛАГу». З нею ми поговорили про історію, звичайно, та про актуальну українську політику. Валерій Калниш, «Печерські пагорби». Ще одне інтерв'ю. У нас на виїзної студії письменниця-історик, лауреат Пуліцерівської премії Енн Епплбаум. Вітаю. Дякую. Останні 300-400 років Україна потерпає від Росії. Здається, що цей тягар вже назавжди. Яким вам бачаться відносини між Україною і Росією в наступні 50 років? Well, it's important to remember that countries... Я гадаю, що між будь-якими двома країнами стосунки можуть мінятися з часом. Історія в цьому розумінні невблаганна. І хочу нагадати вам як аналогію стосунки Англії та Ірландії. Британська імперія століттями не визнавала відрубності, незалежності Ірландії, намірів цього народу стати нацією. І так було дуже довго, але з часом почали виявлятися протилежні прямування. Аргументація була дуже схожа, що це не народ, він не має мови, це якісь селюки бунтуються. І лише у 20 столітті Велика Британія, інакше кажучи Англія, змінила своє ставлення, почала потроху усвідомлювати те, що ірландська незалежність – це неминуче, конче потрібна річ. І так може статися і з росіянами, що поки що застановлюються на питання, чому ви хочете жити окремо? Чому ви не хочете залишатися частиною нашої великої цивілізації, спільної культури? Парадоксальним чином війна прискорила ці процеси. І коли росіяни ще вже починають усвідомлювати окремішність України, її незалежність духовну, ментальну, вони з часом, я думаю, змиряться в майбутньому з тим, що це є окрема країна, і саме так і треба сприймати. Паралелі, чи можливо проводити паралелі по відношенню, наприклад, Сталіна до України та Путіна до України? Чи є у них щось спільне, чи є щось відрізне? Yes, I mean, I'm always very careful about comparing Putin and Stalin because they are different. Я думаю, що з усіма глибокими відмінностями між постатями Сталіна і Путіна є дещо спільне. Треба завжди бути, звісно, обережними дуже з такими паралелями, з такими аналогіями. Однак ми не можемо не вбачати цих головних засадних рис. Сталін бачав в Україні проблему не лише і не так зовнішньої політики, як внутрішньої політики, і як проблему для своєї влади, як загрозу. Тому що український націоналізм, досвід спільних дій із польським військом 1920 року, це була пряма загроза більшовицькій владі. Не лише в Україні, а на всій території колишньої Російської імперії. І Сталін і всі більшовики дуже боялися української бунтації, пам'ятаючи, як 1918 року заворушення українське мало не взагалі змусило людство забути за всю цю революцію, за весь більшовицький режим. Було дуже близько до його загибелі. Так само 2014 року Володимир Путін побачив у виступах української молоді, що на заклик на ліста вийшов
вийшла на Майдан, почала вимагати демократії, почала висувати неполітичні, але антикорупційні гасла. Тоді сталося саме те, чого Путін, здається, боїться для Росії. Приклад української молоді, а далі українського суспільства, може привабити росіян. Вони можуть сказати собі, якщо українці можуть це зробити, Україна може, має перспективу стати західною демократією, приєднатися до родини демократичних країн, то чому не ми? Тому це ідеологічна загроза для Путіна, так само як національна загроза. Загроза його клептократичному та олігархічному уряду і системі і формі правління. Зрозуміло. А наскільки ви вважаєте важливою є історія для громадян, для нації загалом? Які відбитки залишив ГУЛАГ на нас? Які відбитки залишив Голодомор на нас? Як це змінило чи, можливо, додало якихось рис до національного характеру? Я гадаю, що в Україні має статися щиро, відверта, глибока за своїм культурним змістом розмова про минуле, про спільне минуле. Тому що поки що колишнє має ніби дві версії у суспільстві. Перша версія совітська, вона відома, вона закарбувалася в пам'яті дуже багатьох людей і залишається актуальною для них. А з другого боку є альтернативна, національна версія історії. Вона теж починає завойовувати серця, голови і вони мають певні основоположні відмінності між собою. Ці речі треба якось поєднати, процес вже почався, але він має бути узгодженим якимось, упорядкованим. Ще треба сказати про те, що 20-те століття справді було для українського народу і української нації тепер дуже травматичним. Це і війна, і Голокост, український Голокост, і Голодомор, і репресії. І тому ми знаємо Україну як країну, де громадянський рух традиційно, історично складався як потужний, як жвавий, а от до держави був такий колоніальний спосіб неприязні, несхильності, тому що чесні, порядні українці, мовляв, нічого до діла з державою не мають, вони не працюють на державу, вони є громадянами, просвітянами, діячами на громадському полі. І тому треба глибинно переосмислити ці всі речі. Якщо брати окремо Голодомор, то треба зрозуміти, як Голодомор вплинув на менталітет українця теперішнього. Як нам уникнути, який був менталітет тих людей, що створили Голодомор? Як зробити так, щоб не виховувати людей з цим менталітетом більше, щоб виховувати українських громадян, щоб могли громадянський патріотизм якось докладати до державотворення, до державування. І це має бути зроблено не через стереотипи, накидання якихось стереотипів, а на кшталт того, що ми жертви, ось перед нами усі винні. А просто зрозуміти, що ми не жертви, ми маємо травму, ми маємо карми, ми маємо ураження, і ми хочемо це здолати і зробити так, щоб це не повторилося в прийдешньому. В продовження цієї відповіді, друге таке відрядження президента Володимира Зеленського було до Польщі. І він туди полетів з місією не економічною, по-перше, а з місією встановлення діалогу між Україною і Польщею. І, можливо, такої, що головна проблема в наших відносинах це питання історичної пам'яті. Економіка – це похідне. Чи бачите ви можливість остаточного пробачення українців і поляків один одного? Я хочу сказати, що це відносно новий конфлікт, відносно новий він у тому розумінні, що, звісно, вже впродовж кількох десятиліть, починаючи від 20-го століття, є певні
розбіжності, непорозуміння, є певні сутички в історичній пам'яті, є факти історичні. Але ми ж пам'ятаємо дуже добре, що 90-х, 2000-х років був великий поступ. Було порозуміння між урядовцями українськими і польськими, було порозуміння між польськими і українськими істориками, були регулярні зустрічі, були конференції, були спільні підручники, де таке гармонізоване бачення спільного минулого вироблялося. А тепер ми бачимо новий вибух і бачимо, як в онлайн виходять якісь коментатори, якась лють виплюскується на сторінки різних носіїв інформації. І здається, що тут політична доцільність з'явилася з боку теперішнього польського уряду. Вони мають якимось чином розпалювати національне почуття, як вони їх розуміють, і оця ворожість до українського національного руху є одним із таких способів. Не будемо нехтувати цього. По-друге, є безпосередній інтерес Росії. Росія намагається, розпаливши цю ворожнечу, роз'єднавши дві країни, зробити собі добре, зробити собі користь. Це робиться по-дикунськи часто, це робиться примітивними способами, якісь графіті, якісь заляпування важливих якихось написів історичних, пам'ятних, кидання битих пляшок на цвинтарі українському. Тобто це примітив. І я дуже багато проєктів знаю боротьби з дезінформацією в Польщі, і більша частина з інформації, що з'являється і стає актуальним в Польщі, це, власне, те, що робиться на користь Росії, з боку Росії. Українські урядовці, українці загалом мають мислити по-державницькому і не піддаватися на провокації. Згадати, що 20 років було у нас порозуміння і миру між двома країнами, останні 5 років щось там збурилося, не без якихось прихованих програм політичних і не без зовнішнього втручання. Тепер нам просто треба повернутися до послідовного державницького ставлення до цього, як до проблеми двосторонніх стосунків двох країн. Останнє питання. Діяльність нині популістських режимів, можливе повернення диктаторських режимів, це виклики для демократії чи безальтернативний етап розвитку цієї демократії? Я гадаю, що ви маєте слушність, коли кажете, що популізм, або те, що ми називаємо тепер феноменом популізму, це є предтеча авторитаризму в багатьох випадках. В Україні ми мали ці приклади не так давно, і це потім висловлюється у запереченні незалежності судів, у атаках проти вільної преси. Ми знаємо, за режиму Януковича саме так і сталося. І українці знають, чого побоюватися і яким чином опиратися таким прямуванням, таким явищем у своєму суспільстві, і їхній досвід, кажу, дуже нещодавній. Але взагалі, якщо брати історично, то ми бачимо, що демократія наражалася на певні небезпеки, і були величезні струси для демократії. Наприклад, Франція наприкінці 19 століття, практично вся західня та східна Європа 30-х років 20-го століття. Десь демократія все ж таки випручилася і перемогла, десь нація піддалася. І ми бачили такий приклад в нацистській Німеччині. Це є випробана міцність. Ми маємо розуміти, що демократія вічно є загрожена. І вічний виклик демократії. Не можна раз викохати демократію і просто тішитися нею до віку. Демократію треба плекати, треба підтримувати, треба її зміцнювати, треба освічувати людей для того, щоб вони цю демократію могли міцно тримати в своїх руках на майбутнє. Приклад тому ми бачимо, наприклад, у США. Останніми десятиліттями американський народ не дуже дбав
за свою демократію, сприймав щось як самозрозуміле і саморухоме. І от ми бачимо наслідок обрання президента Трампа. Це і є поразка демократії у цьому розумінні. Дякую дуже. Дякую. Дякую вам. Тож, це була перша частина програми «Печерські пагорби». Це було інтерв'ю з Енн Епплбаум, істориком, лауреатом Пуліцеровської премії. В наступній частині слухайте інтерв'ю з, ну, зараз кажуть, що це один з найвідоміших психологів світу. Хто це, дізнаєтесь після новин. Пагорби. Продовжуємо програму. Я нагадаю, в цій програмі сьогодні у нас інтерв'ю, яке ми записали під час 16-го форуму Ялтинської європейської стратегії, який був організований фондом Віктора Пінчука і пройшов на минулому тижні. Так от, одним із почесних гостей форуму став всесвітньо відомий психолог Стівен Пінкер. Свого часу журнал Foreign Policy включив його до списку 100 сучасних мислителів. А українцям він відомий як автор книги «Просвітництво сьогодні». Ну, саме про цю книгу, з цього питання ми і почали нашу розмову з паном Пінкером. Година політики на радіо НВ. Валерій Калниш, Печерські пагорби. В форумі є Стівен Пінкер, відомий психолог, науковець, зараз в нашій виїзній студії. Перше питання. Читаючи вас, чи Ганса Рослінга, його фактологію, яку ви теж цитуєте, може скластися враження, що ми зараз живемо в найкращому зі світів, і від захворювань помирають менше, життя взагалі стало довше, менше стало насилля, але це загальна статистика. Чи змінилась окрема людина за останню, ну, тисячу років, її якості, її мораль? Most people are better off. Certainly you're better off if you are. Звичайно, більшість людей краще живуть. Звичайно, ти живеш краще, якщо, наприклад, не відчуваєш голоду, в тебе менше хвороб. If you work 40 hours a week, that's your. Якщо в тебе робочий день 40 годин на тиждень, то в тебе ситуація краще, ніж у того, хто працював 60. If you can see Paris and New York and the Grand Canyon, that's better than if you are. Якщо ти бачив, був у Парижі, в Нью-Йорку, у Великому каньйоні, то це краще, ніж, наприклад, провести, як раніше, все життя десь в селі невідомо де. But it still raises the question. Do all of the this health and prosperity and. Але знову ж таки це повертає нас до запитання, чи всі оці от речі і здоров'я, і добробут, і якісь покращення роблять людей щасливими. And the answer is not all the time for everyone, but. І відповідь така: не завжди, не всіх, але в середньому все ж таки так. Як поєднати ваш позитивізм стосовно загального тренду для людства з особливими трагедіями кожної людини? They're not incompatible because progress, that is life being better now than it was in the past. Звичайно, ці речі не потрібно, напевно, поєднувати, тому що прогрес, що саме по собі означає, що зараз життя краще, ніж воно було якийсь час тому назад, не означає все ж таки, що все в нас ідеально. If the world has gone from 90% poverty to 10% poverty. Якщо, наприклад, раніше рівень бідності, скажімо, був 90%, зараз він становить 10%, це вже фантастичне досягнення, але це не применшує той факт, що ще 700 мільйонів людей живе за межею бідності в світі. And even if I'm living a happy and fulfilling life,
My parents are still going to die. I'm going to die. People will get sick. People will get killed in accidents. І, звичайно, незважаючи на те, що в цілому, в середньому, можливо, ми більш щасливі, все рівно будуть хвороби, будуть ДТП, буде наші батьки помруть, ми помремо колись. І від цього ми не можемо нікуди дітися. До речі, якщо заговорили про смерть, як звикнути до думки, що твоє життя колись скінчиться? Як прийняти цю новину, від якої не дітись нікуди? Many people don't live with that thought. They believe in an afterlife. Багато людей так не живуть. Багато людей вірять в життя поза смертю і що їхня душа буде жити після того, як помре тіло. I do not believe in an afterlife. Я не вірю в потойбічне життя. But I'm grateful to have been born in the first place. Але я вдячний за те, що взагалі народився. I realize that being a physical being. Я розумію, що я фізичне створіння, як і будь-яка фізична істота, рано чи пізно ми припиняємо своє існування. And I'm grateful for the years that I have living in a. Я вдячний за ті роки, які я прожив у Україні з процвітаючою демократією. And knowing how easy it is for tragedy to strike a life. How many people are... І знаючи про ті трагедії, які дуже часто можуть траплятися в житті у людей з хворобами, людей, які живуть в бідності, людей, яких низка трагедій, я просто вдячний за ті всі можливості, які у мене були в житті. Зараз людина стикається з великою кількістю викликів, які не дають їй довго затримуватись на важливих речах, просто зупинитись та поміркувати. Чи не призведе ця швидкість життя, яка з'явилась, по-перше, завдяки технологіям, до інтелектуальної деградації людини? Well, not necessarily, if we have the tools that make up. Не обов'язково, якщо ми винайдемо ті інструменти, які будуть компенсувати ті дефіцити, які в нас є, як у савців. We supplement our memory with our. Ми просто замінимо нашу, скажімо, пам'ять якимись девайсами. We find the information we need. Ми починаємо шукати інформацію через кращі інструменти і двигуни пошуку. Artificial intelligence will help us make judgments in areas where human intuition. Штучний інтелект дозволить нам робити певні судження в тих сферах, де наша людська інтуїція часто може нас підводити або робити помилки. Тобто ви вірите в те, що технології роблять людину краще? They can. Вони можуть. Not always. Не завжди. Не завжди вони можуть. Як ви співіснуєте з соціальними мережами? Наскільки це важливе місце у вашому житті? І якщо воно, може, не важливе, що ви рекомендуєте тим, хто має якусь залежність від цього явища? So I do have a Twitter account. У мене є Twitter. I generally only tweet links to articles because I don't think you can express an opinion in 250 characters. Я просто вивішую там посилання на статті, тому що я не вірю, що в 250 символів ти можеш вмістити якусь справжню думку, яку ти хочеш висловити, але принаймні я можу поставити посилання там, де цю думку можна прочитати. And I'm aware both for social media and for email. And I'm more of an email person. Звичайно, я в соціальних медіа так чи інакше присутній, але я більше людина імейлів, тому що я не такий молодий. To be conscious of the potential negative effects on your life, on your concentration, on your mood, and so I limit. Тому що я розумію, які можуть бути зворотні ефекти від занадтого пересичення соціальної мережі і навіть імейлів у моєму житті, я намагаюся в тій же мірі обмежити їх
присутність в моєму щоденному житті. No notifications, so no beeps, no dings, no flashes on the screen. Відключаю всі повідомлення і нотифікації, тобто ще не було ніяких там писків, сигналів, щоб постійно воно десь в мене щось там дрищало чи звучало. І до того, щоб я лише тільки коли сам захочу, пішов і скористався, чи пішов в соціальну мережу і зробив те, що мені там потрібно. And the blocks of my time when I decide no access to. І окремо мене виділені навіть такі блоки часу, коли я собі забороняю йти в соціальні мережі, хоча воно навіть деколи так спокушує, оскільки в тебе ж є все-таки цей девайс, він в тебе от в кишені лежить. Повертаючись до таких загальних речей, у нас говорячи про можливість завершення війни з Росією, часто використовують тезу про те, що це залежить від Володимира Путіна, тобто від однієї людини. Як гадаєте, що спонукає цю людину, чому вона обрала шлях війни, побудови імперії, нехтування життям та свободами не тільки нас, українців, але й своїх громадян? I think it's an excellent question. Я думаю, це чудове запитання. Since no one has power, direct power over Putin. Оскільки нікого немає прямого впливу на Путіна. It's a question of spreading norms and institutions that makes his behavior seem. Це виходить, все залежить від того, щоб ті, хто це повинен робити, поширювали певні норми, інституції, на фоні яких його поведінка виглядала б смішною, ненормальною або такою неприйнятною. For example, that the ideal, наприклад, той ідеал, що народ чи нація вона повинна бути великою і все робити для цього. That it's okay to kill people to, або що абсолютно нормально вбивати людей, якщо це робиться заради слави чи заради отримання нової якоїсь території. That should seem barbaric, old-fashioned. Такі речі, вони повинні на фоні цього виглядати примітивними, якимись варварськими, глупими. But at the same time there also have to be practical measures. Але при цьому повинні бути і практичні міри і заходи, такі як санкції. And signals of exclusion from a community. І сигнали стосовно того, що його можуть виключити з тої спільноти чи клубу, в якому він хотів бути. One of the of all of the things that Donald Trump does that I усіх речей, які робить Дональд Трамп, які я ненавиджу, я ненавиджу багато з того, що він робить. One of the worst is to take the pressure off Putin by одна з найгірших це так, коли він намагається зменшити цей тиск на Путіна, запрошуючи його повернутися до Великої Вісімки. Коли починає розмови про пом'якшення, зменшення санкцій. Because now we will not go to war with. Тому що зараз, звичайно, ми не почнемо війну з Росією через схід України, не будемо починати третю світову війну. So it has to be soft power. Тому має бути м'яка сила. Economic, moral, економічна, моральна, інтелектуальна, соціальна. А чи не здається вам, що це те, про що ви кажете, це не має ніякого значення для самого Путіна? Що навіть наша бесіда – це більш така інтелектуальна розмова, яка не буде мати такого прямо от рішення для Путіна, і таких бесід він чує дуже багато. Йому просто вони, він їх просто не помічає. І тому не буде виконувати якихось дій, які прийнятні для цивілізованого світу. That is true. And in fact, the argument that I have been making for international norms, for a regime. Це правда. І якраз про те, що я говорив щодо поваги до міжнародних норм чи введення режимів, які будуть стримувати це бажання заради якоїсь там слави чи марнославства робити певні агресивні кроки. Not everyone agrees. Не всі з цим згодні, що це правильний підхід. There are intellectuals, including in the United States and Europe, who believe that the
international order is obsolete. Є інтелектуали і в Європі, і в Сполучених Штатах, які кажуть, що той світовий світопорядок, який склався, він є застарілим, і треба навпаки повертатися до тієї системи, коли народи один з одним будуть конкурувати. But I think that over the long run, I think the global in, але якщо брати довготермінову перспективу, я думаю, світопорядок цей виживе і стане міцнішим. Because so many of our problems are global. They can't be solved. Тому що дуже багато тих проблем, з якими ми зараз стикаємося у світі, вони глобальні, вони не можуть бути вирішеними в рамках одного кордону однієї країни. A climate is a prime example. Глобальний клімат, наприклад, перший. Also prevention of nuclear. Також нерозповсюдження ядерної зброї. Pandemics. Різні захворювання. Cybersecurity. Кібербезпека. Refugees. Біженці. Terrorism. Тероризм. Piracy. Пірати. There's a long list of problems that the world will have to cooperate on in solving, and that will apply. Дуже такий великий перелік проблем, які країни повинні будуть вирішувати разом, і тому це саме по собі буде створювати певний тиск на країни і збільшувати їх бажання бути членом такої міжнародної спільноти. Oh, can I add one more thing? І ще одне, якщо можу, додам. Also, the demographics are pushing against the Trumps and the Putins and the крім того, демографія грає проти таких як Путін, таких як Трамп, таких як інші авторитарні лідери, тому що їхні виборці в основному це люди більш похилого віку. We know what happens. І ми знаємо, що з такими людьми відбувається. Останнє питання, який приклад для світу, можливо, для нової книги чи для розуміння подій в світі ви побачили саме в Україні? In terms of just keeping the ideas of enlightenment now alive, it is inspiring to see. Якщо говорити про ідеї просвітництва, то дуже надихає саме те, що Україна змогла якби втекти від тих небезпек, які могли прийти разом з автократією. And to show that the ideal of an open society, the ideals of the of humanism, of enlightenment, і показати те, що ідеали відкритого суспільства і просвітництва все ще в формі, все ще в нормі, молоді і все з нами добре. Дякую дуже за інтерв'ю. Thank you. Радіо НВ. Кажемо те, що знаємо. Мої вітання. Валерій Калниш. Печерські пагорби. Так, продовжуємо програму. Ну, ми вже послухали історика про політику, психолога про життя та смерть. І логічно, якщо зараз ми зачепимо інший аспект нашого життя, саме економіку. Тож, в п'ятницю, 20 вересня, у Верховній Раді міністр фінансів України Оксана Маркарова презентувала народним депутатам державний бюджет на 2020 рік. Згідно проєкту, мінімальна зарплата зросте на 550 гривень і становитиме 4723 гривні. Видатки на медицину збільшаться, а фінансування національної безпеки та оборони буде на рівні майже 5,5% від ВВП. Показники розрахували, виходячи з прогнозного курсу у 28 гривень 20 копійок за долар. Проєкт передбачає доходи в 1 трильйон і 79 мільярдів гривень. Витрати майже на 100 мільярдів гривень більше. Ці частини реалістичні, засновані як на макропрогнозі, так і на наявній податковій базі, запевнили в уряді. Більше про проєкт бюджету, представлений Кабінетом міністрів, слухаємо далі на Радіо НВ. Для довідки.
Один із пріоритетів державного бюджету України на наступний рік – видатки на національну безпеку і оборону. На це закладено 246 мільярдів гривень, або майже 5,5% ВВП. І це на понад 30 мільярдів більше, аніж минулого року. 438 мільярдів гривень піде на обслуговування і погашення державного боргу. Видатки на освіту та охорону здоров'я – 136 та 108 мільярдів гривень відповідно. Це більше на 7 і 12% відповідно. Проект вперше передбачає витрати на розвиток закладів вищої освіти у близько 300 мільйонів гривень. На розвиток дорожньої інфраструктури планують спрямувати 75 мільярдів гривень, у тому числі на державний дорожній фонд майже 70 мільярдів. Їх використають на розвиток мережі, утримання доріг державного значення, будівництво, реконструкцію. Від приватизації запланований дохід у 5 мільярдів гривень. Середня зарплата, згідно з розрахунками, зросте на 16,5%, становитиме понад 10 тисяч гривень. Пенсійний фонд профінансують на майже 173 мільярди гривень, це на 5 мільярдів більше від цьогорічної цифри. На субсидії в кошторисі передбачили майже 50 мільярдів гривень. Додам також, проєкт бюджету передбачає, що до казни надійде 5 мільярдів гривень від приватизації. Зараз з нами на зв'язку Дмитро Боярчук, виконавчий директор Центру соціально-економічних досліджень КС Юкрейн. Пане Дмитро, вітаю. Вітаю. Давайте поговоримо про державний бюджет. Оксана Маркарова представила його, а народні депутати поки що не проголосували в першому читанні. Я, коли слухав реакцію народних депутатів не з партії «Слуга народу», зокрема з «Батьківщини», з «Опозиційної платформи за життя», вони казали, що цей проєкт – це не проєкт розвитку, а в кращому випадку це проєкт консервації тієї економічної ситуації, яка в нас є. Тому що, кажуть вони, там зафіксован ріст той, який був напрацьований ще при Гройсмані, трохи більше 3% ВВП. Ви як оцінюєте цей проєкт бюджету? Він взагалі про що? Це про розвиток? Він більш консервативний? Як ви вважаєте? Що це більше сприймається як якийсь тимчасовий документ, тому що дійсно прем'єр заявляє одні цифри і одні цілі. Ці цілі не відображені в кошторисі на наступний рік. Скоріше за все, основна причина такого, що просто треба до 15 числа подати проєкт бюджету, і щоб його затвердили в першому читанні. Далі почнеться, напевно, основна робота по внесенню змін, там якихось правок, додаткових коректив, тому що зараз, грубо кажучи, цей документ сприймається як просто він не співставляється з тим, що говорить голова уряду, говорять міністри, робляться політичні заяви, декларації, зокрема про пришвидшення активну приватизацію, при тому, що вносять в проєкт бюджету 5 мільярдів гривень доходів від приватизації. Пане Дмитре, дозволите, я поясню трохи нашим слухачам. Справа ось в цьому, наскільки я розумів, про що ви кажете. Якщо згадати пана Олексія Гончарука, керівника українського уряду, він казав про дуже амбітні цілі стосовно економіки і ріст на 40% ВВП за 5 років. Це десь трохи більше 7% зростання кожен рік. Зараз у нас в проєкті бюджету 3,3 стоїть, тож якось не співвідноситься дійсно політичні заяви з розрахунками. Що стосується приватизації, то тут, мені здається, уряд більш реалістичний, ніж попередні уряди, тому що на цей рік закладалось, якщо я не помиляюсь, 17 мільярдів надходжень від приватизації, у 2020 році 5 мільярдів. Тож, ви вважаєте, що це не говорить, саме ці 5 мільярдів не говорить про те, що приватизація буде дуже активно йти в Україні? Якщо планується, наскільки я зрозумів заяви урядові, то планується не просто приватизація дрібних об'єктів, планується також приватизація крупних об'єктів.
Можливо, я щось не знаю про поточні ціни на ці об'єкти, але якщо передбачається активне залучення іноземних інвесторів, то ціни повинні бути, скажімо, непоганими. Да? І, скоріше за все, 5 мільярдів гривень, які заплановані до приватизації, ну, мені якби не виглядають як той орієнтир, який би нам говорив, що дійсно плануються активні дії по продажу державного майна. Слухачам нагадаю, Дмитро Боярчук, виконавчий директор Центру соціально-економічних досліджень Case Ukraine, зараз з нами на зв'язку. Я ще чого не побачив. Я не побачив ринку землі. Можливо, я не дуже уважно дивився на проєкт бюджету, але надходжень від ринку землі, від продажу землі, їх ну, на 20-й рік, я так вважаю, не заплановано. Чи я помиляюся? Вчора був допис міністра економіки і по аграрним справам, не пам'ятаю, як зараз міністерство назвали, сільського господарства, і там мова йшла, що ринок буде запускатися з жовтня 2020 року. Тобто, напевно, його і не повинно бути в наступному році доходів від продажу землі. Державне. А, ну, тоді все гаразд. Ви сказали про інвесторів. Яка ситуація у нас буде з боргами в наступному році? Скільки ми повинні віддати боргів? І чи це не буде, ну, таким дуже важким тягарем для української економіки? Інвестори зараз дивляться на нас досить непогано. Ну, принаймні, до там нещодавних подій, зокрема навколо Валерії Гонтаревої, і, в принципі, очікувалось, і зараз очікується, що до кінця року буде підписана нова програма з МВФ, тому якихось там побоювань з приводу виплати боргів, вони там досить непогані. Ну, тобто, у нас зараз ідуть пікові виплати, це наш період пікових виплат. Але якихось побоювань з приводу того, що ми з цим не справимося, зараз немає. І є готовність і купувати і українські єврооблігації, принаймні була така готовність. І є розуміння того, що програма з МВФ, скоріш за все, буде підписана. Хіба що постане дуже критичне питання по перегляду якихось умов націоналізації Приватбанку, або, ну, тобто, вся навколо приватбанківська історія. Тобто, вона створює певні ризики, але окрім, ну, тобто, на самому високому рівні поки що ніхто не казав, що будуть робити якісь кроки. Пан прем'єр сказав, що, ну, нібито Financial Times написала, що нібито він заявив про готовність шукати компромісу, але він вже ж написав, що це його, чи то його не так зрозуміли, чи то він взагалі такого не казав, ну, тобто ось така історія. Тобто поки офіційної позиції по Приватбанку, що буде якийсь перегляд, немає, досить оптимістичний настрій з приводу цього. Тобто були ризики, наприклад, на цей рік по обслуговуванню, тому що всі розуміли, що буде перехід влади, і в такий перехідний період МВФ, як правило, не укладає ніяких угод і не дає кредитів. Але оскільки зміна влади вже фактично закінчилась, то з питанням обслуговування боргів, я думаю, ми не повинні якось хвилюватися. А ситуація з курсом долара. 28,2 розрахований бюджет з цим показником на 20-й рік. А зараз у нас 24,7, десь так. Як вважаєте, курс долара буде змінюватись? І чи може змінитись, якщо не курс долара, то показник, по якому будуть розраховуватись надходження до бюджету? Тому що це все ж таки не просто цифра в документі. Це і податки, це і надходження від митниці, і якщо ми закладаємо більший показник, ніж він є фактичний, то це буде недофінансування державного бюджету. Як вважаєте, що буде з курсом в цьому році, ну і в наступному також?
Фундаментально я би погодився з Мінфіном, тому що підстав для якогось там системного укріплення курсу гривні особливо немає. Тобто є фактично дві причини, чому укріплюється гривня. Це захід спекулятивного капіталу в українські боргові папери гривневі. І непогана ситуація, наприклад, співвідношення, тобто ціни на товари, які ми експортуємо, в основному це агро, і ціни на товари, які ми імпортуємо, в основному це енергоносії. На агро ціни високі, на енергоносії, зокрема на газ, ціни низькі, але це не означає, що воно буде так постійно. Структурно економіка взагалі ніяк не змінилась. Інвестори можуть в один момент побачити якусь загрозу цим коштам, які вони сюди в Україну заводять, і вони їх не заводять на багато років. Вони хочуть там посидіти півроку чи ще якийсь там час і швидко вийти, поки не з'явились ніякі загрози. По агро це дуже хитка ситуація, тому що щороку рекордного урожаю це треба, щоб дуже щастило. Минулого року був великий урожай 70 мільйонів тонн зернових. Цього року, кажуть, теж буде навіть приріст від того рекорду, але дуже легко, наприклад, наступного року ми отримуємо там погані погодні умови, і той позитив, який ми зараз отримуємо, він перетвориться на радикальний негатив. А ціни на Росії, вони ж теж не стоять на місці, тобто вони можуть легко повернути свій тренд. Зрозуміло. Тому якби те, що зараз відбувається, це просто розглядається як тимчасовий збіг позитивних для гривні обставин, і є чітке розуміння, що скільки б воно не протривало, воно буде тимчасове, воно дуже легко може повернутись в абсолютно іншому напрямку. Пане Дмитре, якщо за енергоносії зговорили, Батьківщина, здається, коментувала і сказала, що якась не дуже зрозуміла ситуація буде з субвенціями, взагалі з пільгами, і що їх будуть нібито отримувати менше людей в наступному році. Ну і, звичайно, питання тарифів. Воно теж турбує людей. Не зафіксовано, і не повинно було бути зафіксовано це в державному бюджеті. Я маю на увазі там та політична обіцянка, яку давали представники нової влади стосовно зменшення. Що буде з тарифами, як вважаєте? Я, чесно кажучи, не знаю, що буде з тарифами. Я чув політичне зобов'язання, що тарифи повинні якось там зменшуватись, ставати більш адекватними. В принципі, на фоні того, що падають ціни на газ на світових ринках, напевно, це буде правильна тенденція відображати цю ринкову ситуацію. Знову ж таки, питання в тому, що ціни можуть розвернутись. І у нас, як правило, політично люблять, коли йде тенденція на зниження, і зовсім не люблять, коли вона йде на зростання. Я думаю, що цей момент може бути таким досить іскритим в розмові з МВФ, тому що вони розуміють, що завтра ціна на газ стане там не 180 доларів за тисячу кубічних метрів, а 280. А повертати все, скажімо, повертати тарифи на вищий рівень буде дуже політично боляче. Зрозуміло. З приводу субсидій, дійсно, вони скорочуються і в номінальному виразі, і, скажімо, по відношенню до того ж самого ВВП. Скорочується як житлові субсидії, так і соціальна допомога. І цікавий момент, що ці кошти, вони переводяться з-під Мінфіну, вони там були традиційно розпорядником Мінфіну, вони переводяться в Міністерство соцполітики. І ще цікавий момент, що, зокрема, в бюджеті, в тому документі, який я дивився, в проєкті бюджеті, не є тільки монетизовані субсидії. Тобто субсидії, які були там, грубо кажучи, в інших формах, тобто їх зараз вже немає. Дякую. Дмитро Боярчук, виконавчий директор Центру соціально-економічних досліджень KSU Ukraine, був з нами на телефонному зв'язку. Це програма «Печерські пагорби». І додам, що будемо сподіватися, що з економічною кон'юнктурою буде все гаразд, і не настане та рецесія, якою жахають західні
економіки, українську економіку. Все буде гаразд. Радіо НВ Печерські пагорби. Пропустили час відповідати? Зник інтернет на щоденному завтра? Дитина захотіла погратися під час тільки спокійно? Прикро. Але є можливість почути те, що вже було у нашому ефірі. Архів та подкасти всіх авторських та обраних програм Радіо НВ на SoundCloud, MixCloud та iTunes. Підписуйтесь, завантажуйте, слухайте. Реклама. Зроби передплату журналу НВ саме у вересні. Та отримай безкоштовну доставку у поштову скриньку. Щотижня достовірна інформація в новому номері. Вартість передплати на рік – 659 гривень. Оформити передплату за цінами 2000.